Від початку повномасштабної війни пацієнтів у Волинській психіатричній лікарні стало більше, розказує директорка Людмила Юрко. Значною мірою зросла кількість пацієнтів з тривожними станами, з паніками, з невротичною, стресопохідною патологією. Причому, що стосується от розрізу суспільства, це і жінки, це і особи чоловічої статі, і дорослі чоловіки, і молоді чоловіки, і діти. Другий тиждень в одному з відділень лікується Василь Ханзирук. Розказує, з початком війни відчув тривожний стан. Особливо на психічні захворювання дуже сильно впливає. Люди ошарашені тією війною досить сильно. Щодня на консультацію до психіатрів поліклінічне відділення звертаються до півсотні пацієнтів. Усього в структурі медзакладу 12 відділень. Це палата інтенсивної терапії. В період спалаху ковіду тут лікували хворих на коронавірус. Відділення працює для пацієнтів всієї лікарні, які потребують інтенсивної терапії. Зараз є один пацієнт в відділенні. Стан його значно покращився, ніж він був до того. Він має заспокійливу терапію, він має інфузійну терапію і він має трошечки кисневої терапії. У лікарні зайняті 95% ліжок. Усі пацієнти забезпечені медикаментами. Нейролептики, транквілізатори, серцеві препарати, розчини для капання, системи і взагалі ліки для невідкладної медичної допомоги. З логістикою у нас на початках може було трошки складніше, зараз у нас практично все є. Від 24 лютого амбулаторно та у стаціонарі обласної психіатричної лікарні проліковано 215 переселенців, серед них 20 дітей, каже керівниця медзакладу Людмила Юрко. Дуже багато пацієнтів з ознаками деменції, як мешканці Волинської області, так і тимчасово переселені особи. Це і Харків, і Київська область, і Маріуполь, і Запоріжжя. Людмила Юрко каже, в лікарні облаштовано укриття. Туди під час повітряної тривоги переходять пацієнти та медперсонал. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.